А, ми були чудово. Нахай, яка ми зараз підуть сюди зараз. Що в принципі підуть. Там туда, а так.
Все, я тут закрыл. Порядок? Да. Ну, там, где-то. Взяв прибор, зараз спробую, чи батарейка не сіла. Поміряємо влажність. Ну, я думаю, влажність тут мінімальна пшениці. І що я вам хочу сказати? Після того відео, як мені привіз Віталій перший КАМАЗ ячменя, і я сказав, що хто убирає, так і так візіть по 5,50. Утром ми вбирали в середу кабанчика, приїхала людина з Новоселовки, так і так, не могли дозвонитися, а ми якраз кабанчика вбирали, зайняті були, телефони побросали. І приїхала додому, що так і так, будемо вбирати ячмінь, заберете машину, заберемо, по 5,50, забрали. І потім іще поступив дзвонок із Старовєровки, заберете пшеницю, заберемо. Дві машини забрали, теж по 5,50. Ціни такі і є, я так поузнавав, хто куди возив. 4,50 ніде я не чув. 5,6 в цьому діапазоні, з 5 до 6. В основному середненька, ото 5, 5,20, 5,50, ото така. Ну це наскільки я знаю, я можу ошибатися, може хто бере дешевше, я не знаю. І, коротше, що я? Без всяких головняків, без нічого люди вбирають. І я кажу, а як ти узнав, що мені треба пшениця? Та вечором дивився відео, що тобі треба пшениця, що візьмеш по 5,50. І каже, я вечором вирішив тобі утром подзвонити, утром подзвонив, то договорилися, і ось, пожалуйста, дивіться, яка пшениця. Пшениця просто, як сльози мамонта. Дивіться, чиста, вся один в один. Пшениця взагалі бомбезна. Ячмінь теж ідеальний. І той, виходить, чуть-чуть світліший на вид, а той чуть-чуть темніший. Ну той такий худіший, длинний, а цей набитий. Ну, ячмінь теж бомбезний. Що тепер далі? Підкинути його треба туди підтягти. Ну і дивитися далі, може ще трошки взяти. Потім туди позже, як це все зробимо. Коротше, отак. Бачите, як не треба ніде нічого шукати, зробив об'яву, що візьму, і люди самі везуть. Я вважаю, ціна не сама маленька, тому люди дзвонять і привозять.
так, що ото так. Бачите як? Не клятий, не мятий. А, там мені хтось писав, що ти радуєшся, ти ж раніше брав відходи по 2,50, по 3,50. Так раніше такі ціни були, зараз вже трошки більше. В прошлому году по 3,50 ми брали, возили нам сюди по 3,50. В цьому году, бачите, 5,50. А на следующий, може бути, вже 8-7. Це, і я помню, було года, не знаю, 4 назад, по-моєму, 7-8 гривень пшениці. Це нормальна ціна. Так що 5,50 це, я вважаю, нормально. Так, що тут у нас? А, це. Так, пробуємо пшеницю. Заміряємо, яка влажність. Ноль, три і п'ять. Ну, чотири. Чотири, може таке бути? Да, ось чотири, показує три і п'ять. Ну, чотири, я думаю. Ось, бачите? Її норма 14, а показує 4. Тому що жарища така. Ну, 4, так, да, воно на градус підбрехує, 4. Зараз помірюю ячмінь. Ото, по-моєму, вона казала, що... Таня казала, що 6. Зараз узнаю. Вона каже, вроді би, я вчора питав, вона каже, 6. Ні, ось, бачите, може це не те. 11,5. Бачите? Одинадцять і п'ять. Давай світ можемо включити. Ось так. 11,5. Ну, то есть теж хорошо, 12. Отлично. Нашу мінімум. 0,5. Нашу прошлогодню. 10. Отлично. Нашу прошлогодню далі. 7. Сім. А, це ж ми знизу підкинули тут. А верхня ж сухуща. І поміряємо зараз Віталіка. Бач, все сухе, Вік. Все сухе. А ну давай я тут в бочки поміряємо. Ну просто раді інтересно. Дроблено. 12,5. Шикарно, должно бути. Ну, допустимі норми – це 14, 13, бачите? 12,5. Ну, так само, бач, да? Одинаково, що той ячмінь, що цей. Прям не такий, що прям пересохший. А пшениця, бач, сухуща яка. А ну, тут вверху пшениця. Так, нулі. Ну, пшениця, диви, аж прям. Представ, яка суха, да? Ось теж 4 показує. Ось Віталіка 12,5. А та теж 12,5. Да? Ну так. Ячмінь 12,5, ну це він сухий. Це він хорошо сухий. І прям ідеально сухий. Ну, пшениця взагалі сухуща, прям як щебенка. І пшениця чиста-чиста, ідеальна. І це пшениця не фуражка. Пшениця третій, як воно там, третій сорт, третій клас. Коротше, так. Пшениця ідеальна. І пшениця багатенька, отлично. Все, ось. Що ще поміряти? Ну, температуру міряємо. Температуру міряємо. Так, температура, проценти, а ось і температурка, 40, а в пшениці скільки температура? Внутрі. 41, ну це нагріта ж вона на сонці, 41, і пішли на сонце, зараз скільки, нас ось, ви дивіться тут, а я виставлю.
43. Чого ти? 43. Зараз у нас время 11. 11 часов. Це ми на другий день. 44 вже тут. А що на землю? 45. Плюс. Ні, плюс 45, да. 46. Воно, мабуть, ж буде рости, я так розумію. Сонце почне шпикти і росте. 47. А, ну так, да, це воно. Ну хай поки поросте, зараз подивимося, так? Да? 47, так? Да? А ну хай. Завтра похолодає. Завтра вже все, це останній день жари. Оце жарище, друзяки, отака. І не хочеться нічого на сонці робити, просто невозможно, жарко. Я це не роблю ні сокири, нічого, тому що дуже жарко. Тим більше з мастерської кришу зняли, взагалі виходить, що жарище. В мастерської прям теж душно. То в мене була криша, там воно не так сонце, було прохладненько. Зараз жарище страшно, так кришу зроблять, то сонце не так буде вже і пекти. Ну і похолодає, і трошки почнемо чимось займатися. Тепер, що я думаю далі? Доїдять усі мої взрослі оті в мішках готовий корм, що я їм надробив. І я потім оце все у мене воно вже дроблене. Спрашували, скільки може бути дроблений ячмінь чи пшениця в бочках. Та скільки хоче, як і обичний ячмінь. Оце з зими у нас лежить. Це ще на старій крупорушці дроблений. І я хочу в следующу партію, як буду робити 2 тонни, зразу ці 2 бочки висипати старого, потім в мене півбігбега там старого надробленого теж. Не дробити, а зразу засипати, воно ж для здорових, всі взрослі. І оті 2 бігбега ячменя теж подробити сюди, щоб повністю цей уголок освободити. І виходить, що якщо в мене все вийде, це все в 2 тонни влізе. Оці 2 бігбега, і, ну може і не влізе, може один бігбег останеться, ну то на следующий тоді раз. І оце все вбирати, і максимум все вже тут розставляти, і в провода розкладувати так, як треба, щоб нічого не валялось, не тіліпалось. Закріплю віса, все позакріпляю, кнопку, та що включає кормозмішувач, а там вона. Нам її просто погано доставати, ми включаємо на автоматі. Ну це поки. А потім ми зробимо, я закріплю в удобному місці, щовк-щовк, будемо запускати так. Тепер ми хочемо це все підтягнути туди, сипати, сипати отуди аж під стінку до ОСБ, попідтягувати його туди. І потім подивимося, скільки міста, і потім ще може щось докупимо. Хтось отак позвонить, щось туди позже предложить і заберемо, досипимо. Влага шикарна, все шикарне, переживати ні за що, все сухе, пшениця так взагалі сухуща, а бач, ячмінь 11,5. Коротше так, друзі, дивимося скільки градусів та будемо з вами прощатися. Скільки? Це 11. От дивіться, 60 градусів. 11 часов дня ще до обіду. Це після обіду буде на сонці, наверное, усі 75. Оце реально показує. Це ж не такий градус, це чітко показує. Отак. 60 градусів, ти скажеш? Це ж ти казав. Да. Ну, а бачиш, далі не йде, да? От 60 зараз і все. Ну, да, після обіду буде 70. На сонці. 70. Я думаю, буде після обіду. От вам і все.